Ну, я не відношусь до тих, хто каже, все пропало, але свої колокольні прем'єр каже правильно. Але є дуже багато всіляких але, які от мене, наприклад, турбують. Ну, наприклад. От перше – це тарифи. Чи потягне населення ці тарифи? Угу. Нас запевняють, що субсидії всіх врятують, але жодна система не захищає на 100%. Чи воєнна, чи соціальна. І от ті, хто потребують, але не отримують субсидію, от ті просто отримують життєву катастрофу. Тому що сплачувати за 50 метрів в Києві, наприклад, 1500 лише за тепло, а в Ніжині це буде 2500, тобто 50 гривень за квадрат, ну це зрозуміло, що люди просто будуть поставлені перед вибором або їсти, або платити ЖКГ. Ну, їсти вони не припинуть, тому перестануть платити за ЖКГ. От оце мені сумно. То есть вы прогнозируете, что в этом году будет большая недостача в оплате? Абсолютно. Будут затримки с оплатою. Підприємство Теплокомуненерго не будут мати оборотних коштів. Відповідно, буде заборгованість перед Нафтогазом. Нафтогаз почне прикручувати вентіль, і Теплокомуненерго почнуть прикручувати вентіль, і в оселях просто стане холодно. Вот такие наслідки. Дмитрий.